25 липня мешканці Черкаського, Гвардійського та Губініхи мітингували біля Дніпропетровської облдержадміністрації. Кажуть, у двох воєнних містечках та прилеглих населених пунктах уже більше двох тижнів зовсім немає води. Мітингарі зібралися біля обласної адміністрації, бо місцеві чиновники жодним чином не реагують на звернення громадян. Военных страдают. Из-за чего? Полная антисанитария идет. Полная антисанитария. Вы мне извините, туалет. Представьте, что делается в квартирах. Как пищу приготовить? Разгар лета. Это ужасно. А канализация течет у нас под окнами. У нас на детской площадке все лето фекалии стоят. Все наружу, канализационные стоки. Виявляєте, військовослужбовці, які знаходяться на сході, виконують бойові завдання. Повертаючись назад, замість того, щоб відпочити, вони займаються водою, шукають її, купляють, беруть з роднічків. Тобто займаються не відпочинком, а якось забезпечення своїх сімей самим необхідним, елементарним – гігієною, водою. Ви представляєте, що це твориться? Ми зверталися до районної ради, потім до нашого депутата від 38 округу, це пан Нестеренко такий. Він взагалі не зреагував на нас. Він знайшов привід втікти від наших питань, від наших виборців. Ми йому запитання, а він все, камери сховав, а не хочете все. Розвернувся і пішов, отак от, розумієте? Там не реагують в районі, ми звернулися вже до обласної ради. Може там почують нас. Реакції обласних чиновників спраглі мешканці Черкаського, Гвардійського та Губиніхи таки дочекалися. Губернатор пообіцяв взяти проблему на особистий контроль. Каже, незабаром розроблять проєктну документацію і розберуться із питанням. В даний момент, наскільки я знаю, вам воду зараз в Гвардійському, по нашим оцінкам, буде завтра, а в Черкаському, по оцінкам спеціалістів, буде в суботу. А до этого мы обсудили, мы завезем какую-то часть воды, просто питьевой, не питьевой, а воды, завезем технической. Да. Нельзя сегодня за одну секунду принять какое-то решение, которое людям даст стабильное водоснабжение. То, что сказал сегодня Валентин Михайлович, мы с сегодняшнего дня начинаем активными темпами разрабатывать проектную документацию, пройдем ее экспертизу. Я надеюсь, где-то до 20 сентября мы выйдем уже на какую-то цифру стоимость этих работ. Ну и проведем эти работы, начиная уже, конечно, следующего года, потому что в этом году мы просто физически не успеем. Протяженность трубы 30 с чем-то километров. Ну, это порядка надо 8 месяцев только потратить на работу.